Їх називають ангелами у білих халатах та довіряють їм найцінніше – життя. В цьому році роль медиків неможливо переоцінити, адже саме вони виступили проти невидимого ворога – віруса COVID-19. Одна з тих, хто сьогодні бореться з коронавірусом – лікар-інфекціоніст Катерина Яременко. Каже, коли оголосили пандемію, ні на мить не спала думка, щоб відмовитись лікувати хворих. Це були такі зміни, як психологічні більше, оскільки я нервувала в плані, щоб не заразити ні своїх близьких, ні свою дитину. Якось за себе такого великого переживання не було. Не відношусь до категорії, які можуть захворіти на коронавірусну інфекцію, цим себе заспокоюю. Тому вийшла на роботу, працюю тут добровільно. І повинен же хтось воює в АТО, а хтось на передовій з коронавірусом. День у лікаря починається з обходу пацієнтів. Кожному треба приділити увагу, вислухати та заспокоїти. За словами Катерини, пацієнтам, хворим на COVID-19, особливо не просто психологічно, адже їх не можуть навідати родичі. Медикам же труднощів додають костюми спецзахисту. Працювати в них необхідно, але дуже важко, особливо влітку. Якщо поступають хворі, знову ж таки, одягаємося, йдемо, дивимось, переодягаємося, знімаємо засоби індивідуального захисту, знову йдемо працювати. Буває так, що інколи там пацієнту погано, або там виникли у нього якісь питання, які він забув задати, або там гірше стало щось по стану різко, то, звичайно, швиденько біжиш, як солдат, швиденько одягаєш повністю весь комплект і йдеш, дивишся пацієнта. У свято не хочеться говорити про погане, але про наболіле – важко мовчати. Єдине, чого хочуть зараз медики – щоб їхня професія стала престижною та оплачувалася відповідно. Надія на краще, на те, що медиків почують, побачать, і що ми будемо працювати в нормальних умовах із гарною заробітною платнею, все-таки залишаються в надії. І, мабуть, ця єдина надія, вона не покидає нас працювати в цій сфері. Працівники нашого телеканалу долучились до всеукраїнського флешмобу «Оплески лікарям». Так, ми дякуємо медичним працівникам, які працюють у період пандемії. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».